Наводив удари дронів камікадзе на Одещині. Служба безпеки викрила російського агента, який розвідував місця дислокації і переміщення сил оборони України на півдні регіону. Насамперед, зловмисник збирав інформацію про місця базування підрозділів оборони ЗСУ. Встановлював точні координати блокпостів і об'єктів критичної інфраструктури, особливо в сфері тепло та енергопостачання. За даними слідства, зрадником є мешканець міста Рені, якого завербували спецслужби Російської Федерації після початку повномасштабного вторгнення. Поле зору агресора він потрапив через свої прокремлівські погляди, які активно афішував серед оточення.